Тарас Шевченко у своїй творчості відобразив саме ті думки і настрої, які були важливими в житті українців його часу. Про те, що його творчість знайшла відгук у серцях, свідчить те, що в другій половині 19-го і на початку 20-го століть чи не єдиною книжкою у більшості сільських хат України був Кобзар. Вірші з нього вчили на пам'ять, за ним училися читати. На той час твори Шевченка об'єднали український народ, особливо жителів Лівобережної України. За ставленням людей до його творчості відразу помітно, наскільки людина знайома і як ставиться до життя українського народу. В історичному розвитку України Шевченко – явище незвичайне як своєю обдарованістю, так і місцем у літературі, мистецтві, культурі. Походженням, становищем та популярністю він винятковий також і у світовій літературі. 47 років життя поет пробув 24 роки у кріпацтві, 10 на засланні, а решту – під наглядом жандармів. Трагічний складний шлях життя Шевченка до творчих висот визначив в образній формі Іван Франко. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, свіжі і вільні шляхи професорам та книжним ученим. Революційна творчість Шевченка була одним із головних чинників формування національно-політичної свідомості народних мас України. Впливи творів на різні боки духовного життя нації відчуваються і до сьогодні. Гори мої високі, не так і високі, як хороші-хороші, блакитні здалека, з Переяслава старого, з виблої могили, що старші, мов ті хмари, що за Дніпром сіли. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною неначе диво виринають. Із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами вигравав, а онде-онде за Дніпром на пригорі ніби капличка, козацька церква невеличка стоїть з похиленим хрестом. Творчість його багатогранна, як і його талант. Він був і глибоким ліриком, і творцем епічних поем, і видатним драматургом та різнобічно обдарованим митцем. Літературна спадщина Шевченка обіймає велику збірку поетичних творів – «Кобзар», драму «Назар Стодоля» і уривки з інших п'єс, 9 повістей, щоденник та автобіографію, написану російською мовою, записки історико-археологічного характеру, археологічні нотатки та понад 250 листів. З мистецької спадщини Шевченка збереглося 835 творів живопису і графіки, що дійшли до нас в оригіналах і частково у гравюрах та копіях. Її доповнюють дані про понад 270 втрачених і досі не знайдених мистецьких творів. Уже за першого періоду літературної діяльності з 1837 до 1843 років Шевченко написав багато високохудожніх поетичних творів, у яких поруч із стилістичними засобами народної пісенної поетики було й чимало нових, оригінальних рис, що ними поет значно розширив і збагатив виражальні можливості українського вірша. Новаторство прикметне для шевченкових епітетів, порівнянь, метафор та символів. Керуючись власним художнім чуттям і не оглядаючись на панівні тоді літературні канони, Шевченко знаходив відповідну поетичну форму для втілення нових тем та ідей, які підказували йому тогочасна дійсність. До ранньої творчості Шевченка належать балади «Причинна», «Тополя» й «Утоплена», що мають виразне романтичне забарвлення. Своєю фантастикою і основними мотивами вони близькі до народної поезії. Поетичним вступом до «Кобзаря» був вірш «Думи мої, думи мої», у якому, висловлюючи свої погляди на ставлення поезії до дійсності, Шевченко підкреслив нерозривну єдність зі своїм народом. Цей вірш написаний пізніше за інші твори і також увійшов до «Кобзаря».
Рукопис його подано до Петербурзького цензурного комітету 7 березня 1840 року. Він є програмним вступом до першої поетичної збірки Шевченка. Після заслання автор включив вірш до рукописної збірки «Поезія Тараса Шевченка». Намір включити вірш до нового видання своїх творів наштовхнувся на цензурні перепони. Унаслідок цього у Кобзарі 1860 року вірш з'явився у значно урізаному вигляді. Думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили? Не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить? Не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом? Нічого робить не казали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я за вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ці думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей каріх і пан над панами, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови серце рвалось, сміялось, виливало мову. Виливали, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співати на чужині. Не хотілося снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело, від краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море. Степ і степ рвуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засіяла поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає. І про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось, сліпі небораки. Бо дотепні, а я тільки вмію плакати, тільки сльозу за Україну, а слова немає. А за лихо, та цур йому, хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душею, пекло йому на світі, а на тім... Журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче нишком. Люди не побачать, та й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі лються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки не засиплю чужим піском очі. Отаке-то, а що робить? Журба не поможе, хто ж сироті завидує, карай того Боже. Думи мої, квіти мої діти, виросте вас, доглядав вас, теж мені вас діти. В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинно сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. У духовній історії України Шевченко посів і досі безсумнівно посідає виняткове місце. Значення його творчої спадщини для української культури складно переоцінити. Його «Кобзар» започаткував новий етап у розвитку української літератури і мови, а його живописна і граверська творчість стала визначним явищем не тільки українського, а й світового мистецтва. Поезія Шевченка при всьому зв'язку з усною народною творчістю попередньо українською та європейською літературами була явищем наскрізь оригінальним і новаторським. Літературознавець Білецький, редактор академічних видань творів Шевченка, справедливо підкреслив, що у Тараса Григоровича особливий тип художнього пізнання.
неповторений ніким і не повторюючи нікого у всій історії світової літератури. Творчість великого поета внесла в українську літературу велику кількість тем, жанрів і формальних особливостей. Вивівши українську літературу на шляхи, якими йшов розвиток великих європейських літератур, Шевченко надав їй загальноєвропейського, а разом з тим і світового значення. Поєднавши у своїх поетичних творах живу розмовну мову з словесно-виразовими засобами книжкової мови, Шевченко підніс українську літературну мову на новий, якісно вищий ступінь. У поетичних творах Шевченкова українська мова набула незвичайного багатства барв та відтінків, а також можливості передачі не тільки найточніших настроїв, почуттів та думок, а й глибоких філософських та політично-суспільних узагальнень. Широко користуючись лексикою різних галузей науки і мистецтва, він заклав основи термінологізації української лексики, підносячи її цим самим до рівня найрозвиненіших мов світу. Провідним мотивом творчості Шевченка, що пронизує також весь його життєвий шлях, була самовіддана любов до України і нерозривно пов'язана з нею ненависть до всіх її гнобителів. Його революційний заклик: «Вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте», був зовсім новим словом не лише в українській літературі. У розвитку національної і соціальної самосвідомості українського народу творчість Шевченка відіграла величезну роль.